Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Спочатку коротко про головне. Через часті дощі, які останнім часом не покидають Тернопільщину, аграрії побоюються за стан посівів сільськогосподарських культур. Сьогодні професійне свято українських журналістів. Тернопільські правоохоронці виявили підпільний цех ковбасних виробів. А тепер докладніше про ці та інші події. Мінагрополітики працює над збільшенням виробництва сільгосппродукції. Низка заходів відбувається в межах державної програми «Активізація економіки». Про результати та плани роботи агровідомства у сюжеті. Аграрний міністр ставить перед відомством комплекс завдань. Це вдосконалення земельного законодавства і підвищення конкурентоспроможності українських агровиробників. Крім того, потрібно поліпшити імпортозаміщення та інвестиційний клімат в агросекторі. За виробництвом же збіжжя Україна і далі серед лідерів. Українське зерно у світовій торгівлі зерновими становить 9%. У 2012 році експорт продукції АПК склав 18 мільярдів доларів США. Більш як четверта частина всього експорту України. У 2012 році нам вдалося досягти безпрецедентне зростання експорту, тобто ми, порівнянні з 2011 роком, збільшили експорт на 40%. За минулий рік для вітчизняної сільськогосподарської продукції ми відкрили нові ринки збуту – Японія, Тайвань, Об'єднані Арабські Емірати та Південно-Африканська Республіка. Щоб селянам було легше збувати продукцію, існує проект «Рідне село». Близько 10 тисяч голів сільських та селищних рад за останні півтора року пройшли навчання у центрах розвитку сільських територій. Набуті знання допоможуть отримати продуктивну роботу. Із травня минулого року, коли було започатковано ініціативу «Рідне село», кількість кооперативних об'єднань в українських селах зросла на 100 одиниць. Вже ми сьогодні, на сьогоднішній день маємо біля 900 діючих сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Ми Волинь взяли як пілотний проєкт, і я переконаний, що успіх цього пілотного проєкту дасть можливість переконати громади, що це є успішний проєкт. Вже розроблено проекти молочарських, ягідницьких та тваринницьких кооперативів. Міністерство радить реалізовувати їх на селі, враховуючи специфіку регіону. Залишати все на ринкове регулювання в міністерстві не планують. Натомість контролюватимуть упровадження проекту. У рейтингу здоров'я громадян Європи Україна посідає одне з найнижчих місць. За останні два десятиліття чисельність населення скоротилася до 7 мільйонів. Найпоширенішими хворобами в Україні залишаються серцево-судинні, онкологічні, туберкульоз та ВІЛ-СНІД. Медики наголошують, такий результат свідчить про недоліки в організації вітчизняної охорони здоров'я. А медична реформа, що протягом 3 років запроваджувалася у пілотних регіонах, довела свою ефективність – попри негативне ставлення. 90% українців впевнені, медичну галузь потрібно змінювати. Однак нинішньої реформи не сприймають. У профільному міністерстві наголошують, непоінформованість населення – єдиний мінус. Результати ж свідчать самі за себе. В усіх пілотних регіонах відбулися позитивні зрушення. Зросла кількість амбулаторій, перинатальних центрів, поліпшилася якість обслуговування. Там, де запрацювали нові, належним чином оснащені та забезпечені кадрами амбулаторії – спостерігається збільшення кількості звернень з профілактичною метою на 17% і зменшення викликів екстреної медичної допомоги на 15%. До кінця 2013 року заплановано створити 548 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Реформувати первинну ланку медичної допомоги взялися у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та місті Києві. Саме у цих регіонах зменшилися показники смертності та захворюваності населення. Такого результату вдалося досягти завдяки профілактичній роботі, оновленні матеріально-технічної бази та збільшенню заробітної плати лікарів. Створено єдину обласну систему екстреної медичної допомоги. Це центр медицини катастроф, 26 відділень та 50 пунктів тимчасового базування. Асигнування на медикаменти одного виклику збільшено в 9 разів. Великою нашою гордістю є відновлення польотів санітарної авіації.
У профільному комітеті наголошують, окрім модернізації обладнання, автопарку та підвищення якості послуг, необхідно децентралізувати закупівлю ліків та дозволити регіонам самим вирішувати, що їм потрібно. Надати право регіонам самостійно, відповідно до реальних потреб, визначати, яке обладнання, які ліки, які вакцини закупати регіонам. Попри явні позитивні тенденції, медична галузь потребує чималих змін. Зокрема, фахівці наполягають, нардепам варто якнайшвидше розглянути та ухвалити закон про трансплантацію і розподілення бюджетних коштів. Профільне міністерство має взяти під особливий контроль ще й службу крові. Поза як останнім часом проблему донорства в Україні потрібно вирішувати якнайшвидше. Сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров з нагоди Дня журналіста привітав працівників ЗМІ країни та наголосив, що уряд і надалі сприятиме розвитку інформаційної галузі, зміцненню свободи слова та захисту професійної діяльності журналістів. На урочистостях побувала й делегація з нашої телерадіокомпанії. Правительство високо цінить роботу средств масової інформації. Ми можемо іноді говорити, що чим-то ми недовольні, це вполне звичайно. Но добросовестная и объективная оценка ситуации в стране, работы правительства в целом, министров, министерств, органов местной власти, органов местного самоуправления, подчеркиваю, объективная и беспристрастная оценка представления на суд общественности разносторонней информации, содержащие разные оценки, но сделанные беспристрастно, это чрезвычайно важно. Это прежде всего помогает нам в работе. Думки з приводу особливостей професії журналіста та привітання з нагоди свята у наступному відеоматеріалі. Журналістика – одна із найцікавіших професій, яка дає змогу примножувати у світі добро, боротися за справедливість, впливати на формування суспільної свідомості, громадської думки, спілкуватися з видатними людьми, першими опинятися у вирі подій. Зі святом нас вітає заслужений журналіст України, генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії Роман Михайлович Заєць. Сьогодні я би хотів адресувати слова подяки журналістам, в першу чергу тому, що вони є носії ідеології, що вони кожного ранку розпочинають свій робочий день з чистого листка паперу і ручки. Ну, слава Богу, зараз благо є, є комп'ютер, так, але так чи інакше, комп'ютер – розум найголовніше. І усвідомлення того, що ми творимо ідеологію, ідеологію держави. Це надто відповідально і надто складно. Я розумію це, бо сам все життя в журналістиці, і ціную, і тішуся з того, що ви робите відповідальну роботу. День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації. Це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти нашого життя. Я хочу привітати всіх із цим святом, тому що когорта журналістів – це особлива когорта. Це не просто стиль життя, це не просто діагноз журналістика, а це група крові, можна сказати так. Особливості нашого радіо в тому, що вона, що радіоінформація найдоступніша. Можна слухати радіо, їхати в авто, можна робити щось на кухні, можна шити, прясти і носити воду, і вишивати, і радіо слухаєш. Тому журналістика радіо особлива тим, що треба привернути увагу. І в нас є багато дуже засобів таких, якими можна привернути увагу. Хочу побажати своїм колегам-журналістам завжди легкого пера. Нехай вам на робочій стежині і на життєвій завжди трапляються лише хороші люди, які будуть співпрацювати з вами. Творчих вам злетів, оплачуваної роботи і задоволення від життя. Слова привітань лунають і від тернополян та глядачів обласного державного телебачення. Бажаю вам гарних ідей, бажаю вам здоров'я до сповнення, до тих ідей. Дуже любимо дивитися тернопільське телебачення, особливо дітки перед сном. Що полюбляють дітки дивитися? Вечірню казочку, мультики включаємо. Українською мовою дуже бажано, щоб було багато українських мультиків, тоді ми в першу чергу дивимося. В першу чергу, що б ви побажали нам, працівникам каналу Тернопільського державного телебачення? Успіху, терпіння і
всі, здійснення всіх бажань, всіх мрій. Хочемо всіх журналістів Тернопільщини привітати з їх професійним святом. Всіх журналістів з їхнім професійним святом. Бажаю їм великих успіхів, творчої наснаги і цікавих сюжетів, щоб ми побачили по телевізору. Успіхів творчих, бо без вас, без вашої професії, ми були б набагато бідніші. Багато цікавого, гарного, розумного ми дізнаємося із ваших повідомлень. Тому всього вам найкращого, творчої наснаги і добра. Сьогодні і ми вітаємо колег журналістів краю зі святом, бажаємо творчого натхнення, втілення всіх світлих задумів і наснаги. У потоці плюралізму думок та швидкісного потоку інформації ми не замислюємося, якою була журналістика 20 і більше років тому. Експрес-виставку підпільних видань та сам видаю відкрили у Тернопільському історико-меморіальному музеї політв'язнів. Наші журналісти також оглянули матеріали своїх попередників. Виготовлені на друкарській машинці і писані від руки, які побачили світ у підпільних друкарнях і напівлегальних. Зразки самвидавівських газет 1980-х, початку 1990-х років представлені на експозиції великим різноманіттям. Це видання Народного руху за перебудову «Тернове поле», Української національної асамблеї «Замкова гора», Спілки української молоді «Смолоскип», Литовського руху за перебудову. Найстаріше видання – листівки ОУН. Можна оглянути і шрифти, які повстанці використовували для виготовлення газет. Частина їх стосується південного регіону Тернопільщини, це, власне, район Заліщики, район Чортків. А також у нас є дуже цікаві видання – це «Спис повстанця». Це такий часопис, який є унікальний в своєму роді, тому що, власне, до сих пір по всіх відомих унівських документах аналогічного не знаходилось. Цей документ є з північної Тернопільщини, села Кордишів Шумського району. Громада цього села, власне, для тимчасового експонування нам надала ці матеріали. Повстанська армія мала навіть на території України там дуже мало підпільних, багато друкарень. І було під Гаєчині була дуже важна друкарня, на Бережанщині були, в Борщівщині. І от в Товсті друкарня імені Ярослава Старуха, яка була викрита вже в травні 51-го року, вже досить пізній період. І там було дуже багато літератури, листівок, яку хлопці погружали на плечники і через бруч передавали Хмельницьку, Вінницьку, доходили до Черкас і до Києва. На виставці представлені видання дисидентського руху, в якому брали участь Левко Горохівський, Микола Горбаль, Степан Сиполяк та багато інших громадських діячів. Одна листівочка приходила в крайню хату в село. Через 2-3 дні вона вже була переписана від руки іншими людьми, передавалася з хати в хату. І буквально через пару днів ця інформація доходила до всієї громади. Це було найважливіше, тому що ні радіо, ні телебачення не було. Але навіть якби воно було, все рівно Україна не була вільною, вона завжди була під окупацією, або фашистською, або радянською. Так що тільки єдине, що це слово друковане, ваше слово друковане, ваше слово сказане, було, є і залишається, я думаю, основним таким дзвоном, глашатаєм на всю земну кулю. Якою була журналістика на зорі незалежності, не із розповідей знає військовий журналіст Ігор Крочак. Працюючи вже в редакції Чортківської районки «Зоря комунізму», яка згодом була перейменована у «Голос народу», звичайно, ми починали налагодження перших інформаційних центрів, спочатку снумівських, потім вже УНС, Українська націоналістична спілка, Українська національна міжпартійна асамблея, яка була згодом перейменована Українською національною асамблеєю. Ну і вже під час 91-му році, під час путчу радянського, виникла Українська народна самооборона, загони, і вже фактично наші видання почали іменуватися УНАУНСО. Велику роль у часи підпілля мала і сатирична література, яка представлена на виставці часописом «Сальцесон». Про завершення посівної кампанії в області та хід заготівлі кормів у 2013 році йшлося під час виїзного засідання колегії Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації у Скоморохах Бучацького району. Також учасники колегії говорили про заборгованість сплати внесків до пенсійного фонду та заборгованість із виплат заробітної плати на підприємствах та організаціях агропромислового комплексу ОДА.
Посівна кампанія завершена, і аграрії області звітують про зроблене. На 4% площ засіяно більше ярими культурами. Перевершено показники у площах кукурудзи, сої в області. Проте цьогоріч маємо на Тернопільщині менше засіяних площ цукровими буряками. Таку ситуацію господарники пояснюють несприятливими погодними умовами. Специфіка весни цієї була така, що по суті перших числах квітня зійшов сніг, а з 12 квітня почалася жара, і по суті з 12 квітня по 25 чи по 24 травня не було, не випало ні одного дощу. І практично важкість обробітку ґрунту не дозволила і втратою термінів посіву таких культур, як яра пшениця, яра ячмінь, і такою кіркою, яка ніколи в нас не була твердою до 10 сантиметрів, не дозволила нам досіяти оцей і яру пшеницю, і яру ячмінь, і не дозволила нам досіяти цукровий буряк. Через часті дощі, які не покидають Тернопільщину, аграрії побоюються за стан посівів сільськогосподарських культур. Кажуть, те, що за останні дні випало дві декадні норми опадів, є для них затратним, оскільки необхідні засоби для боротьби з бурянами, які активно ростуть. Це так само до деякій мірі негативно впливає на розвиток рослин, на їх захист, тому що практично техніку зараз таку погоду використати не можна. Ну і, звичайно, розвиток бурянів йде інтенсивний. А так само захист не спрацьовує при цих погодних умовах. Звичайно, зараз ці погодні умови так само, як ці впливали по суха, так зараз надмірне випадання опаді так само негативно впливає на розвиток і на ріст сільськогосподарських культур. Аграрії ще бояться давати прогнози на майбутній врожай, але вже зараз говорять про можливий недобір зерна. Під час цієї посухи і втратила ріст і розвиток і озима пшениця, і озимий ріпак, і по суті посіви, навіть пшениці відстають в рості на 15-20 сантиметрів, а озимого ріпаку, напевно, на цілий 50 або 60 або 80 сантиметрів. Не пройшло таке кущення під час посухи, як було. І, звичайно, менше буде і стебел. І я думаю, що і по озимій пшениці, і по озимому ріпаку ми не доберемо цього урожаю, який був минулому році. По кукурузі, по розвитку, побачимо. Ще щось рано говорити, поки що сходи дружні, прекрасні. Ну, так само сходи посіви кукурузи на 2-3 тижні посіяні пізніше, ніж минулому році. Ну, але про це ще говорити рано. Тернопільські правоохоронці виявили підпільний цех ковбасних виробів. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Тонну 50 кілограмів м'ясної продукції та сировини працівники ветеринарної міліції спільно з оперативниками Тернопільського райвідділу внутрішніх справ та працівниками управління ветеринарної медицини вилучили в одного тернопільського бізнесмена. До слова, чоловік вже не вперше потрапляє в поле зору ветеринарних служб та правоохоронців, бо свій бізнес не завжди належно організовує. Так і цього разу понад тонну продукції та сировини м'ясного походження зберігалися без належної документації, яка б засвідчувала її безпечність та якість. Нелегальний бізнес підприємець організував у селі Підгороднє Тернопільського району. За бурхливою діяльністю його і застали правоохоронці. Ковбаса та інші м'ясні вироби варилися, вудилися, пеклися, та чимало товару було вже готове до реалізації. Але документів, які б засвідчили їхню якість, у підприємця не було. Даний м'ясний цех працював без контролю із сторони Державної ветеринарної служби та санепідемслужби району. Не підлягала ідентифікації м'ясна сировина. Ковбасно-шинковий потік довелося зупинити. Сировину та продукцію на суму 33 тисячі гривень власник утилізував. Інспекторським приписом відділу ветеринарної міліції роботу цеху призупинено до виготовлення дозвільних документів.
Матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Адже окрім адміністративного порушення порядку ведення господарської діяльності, бізнесмен нестиме відповідальність за нехтування трудовим законодавством. Двоє його співробітників працювали без належного трудового оформлення. П'ятдесятиріччя з дня народження президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича відзначили у Тернопільській обласній раді. Представники влади, громадські діячі та історики мовили про роль Петрушевича в контексті українських визвольних змагань. 150-та річниця з дня народження Євгена Петрушевича. Дуже приємно повторити історію, подивитися ті сторінки, які були раніше, і поринути саме в ту діяльність, яка була в основі нашої української держави, в основі нашої незалежності, в основі нашої самостійної нації. Учасники наукового заходу говорили про життя і політичну діяльність президента Західноукраїнської Народної Республіки та підкреслили його вагомий внесок у становлення української державності. На жаль, сучасній українській політиці дуже мало таких людей, як ми от останній раз згадували гетьмана Павла Скоропадського, тепер згадуємо Євгена Петрушевича, які можуть похвалитися тими моральними чистотами. Кандидат історичних наук Петро Гуцал зауважив, що Євген Петрушевич – непересічна особистість в українській історії, непересічний політик і великий патріот. У нього були перемоги і поразки – але він завжди залишався українцем з великої літери. І додав, що пам'ять про таку постать, як Петрушевич, необхідно зберегти для наступних поколінь. Ми маємо підставу і нині говорити про Івана Петрушевича, його соратники, його епоху, його діяння, з тим, щоб в майбутньому нашу історичну пам'ять і розвивати, і відзначати ті моменти, які будуть корисні для сьогодення. На сам кінець засідання Тернопільська обласна бібліотека для молоді запрезентувала мультимедійний показ літератури про Євгена Петрушевича. Круглі столи, присвячені видатним постатям України, проводять вже втретє. Перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський впевнений, що такі заходи є важливими для формування національної свідомості українців. Я думаю, що саме такі дії вони будуть надихати справжніх українців, справжніх патріотів на добрі справи, на те, щоб ті починання, які були нашими героями розпочаті, продовжувалися в наш час, в нашому житті. На цьому у мене все. Дякую, що ви з нами і на все добре.